Ні для кого не секрет, що ми аграрна країна. І саме сьогодні ми будемо говорити про аграрну політику. До нас доєднався гість Ігор Сабій, експерт з аграрних питань, екс-народний депутат України 7-го скликання та науковий співробітник Інституту аграрної економіки. Доброго ранку. Доброго ранку, Ігор. Розповідайте, з самого хорошого, що зараз в аграрній економіці в Україні хорошо? На превеликий жаль, особливого оптимізму, на жаль, немає. Ціни на паливно-мастильні матеріали ростуть. На минулого року також внаслідок всіх карантинних заходів аграрії отримали дуже великі збитки. Це починаючи з весни, коли були введені обмеження, і ті, хто вирощував ранню городину, вони через закриття ринків просто-напросто не змогли її продати. Реалізувати, так. Змушені були фактично це все згноїти, бо, на превеликий жаль, нас немає достатнього рівня переробки і достатньої глибини переробки. І сховищ. І, безперечно, сховищ для того, щоб можна було його зберегти. Тобто, фактично, люди те, що виростили, вони втратили. Друге, безперечно, дуже негативно впливає те, що ми є все-таки залежні від імпорту паливно-мастильних матеріалів, які постійно зростають в ціні. Ну і бачимо, ми зараз також знову ж таки паливно-мастильні матеріали пішли в ціні вверх. Це, безперечно, негативно впливає на ціну кінцевої продукції. Дуже негативно минулого року також вплинуло те, що навіть коли була посівна кампанія, через карантинні заходи не продумані дуже часто, просто-напросто навіть запчастини якихось до техніки не можна було купити, тому що магазини були закриті. І втрачалися дні, дуже цінні дні для посівної кампанії, і внаслідок того, безперечно, були збитки. Ну і, звичайно, це зміни кліматичні, це засуха, яка також дуже негативно вплинула минулого року на якість урожаю. Ну, тим не менш, цього року є вже якісь прогнози, чи буде цього року в Україні врожайно, і як вже пристосовуючись до пандемії, це все буде реалізовуватись? Ну, ми сподіваємося, що новостворене, відновлене Міністерство аграрної політики буде вживати всіх заходів для того, щоб передбачати і не допускати тих негативних чинників, які мали місце минулого року. Поки що міністерство в стані формування, переформування, ще йде боротьба, які функції мають йому бути передані, хоча насправді йому мали бути передані всі функції, яке мало міністерство до того, як воно було зліквідоване. Тому ми сподіваємося, що новостворене міністерство, якраз зрештою це його завдання, всі ці моменти передбачити і організувати роботу аграрного сектору так, щоб цього року все-таки ми були з прибутками, з якісною продукцією, за доступними цінами. Сподівання сподіваннями, але все-таки треба розраховувати в першу чергу на себе. І аграрії це, як ніхто, розуміють. Безперечно, безперечно. У мене питання з народу. Коли вже припиниться постійне подорожчання? Коли вже можна бути, ну, жити нормально і не переживати, що завтра хліб буде там коштувати не 15 гривень, а 30? Це взагалі можливо в Україні? Ну, в Україні, звичайно, що можливо, але ще раз повторюся, що на ціну дуже сильно впливає, по-перше, енергоносії. Зараз ми бачимо знову ж таки здорожчання енергоносіїв. Відповідно, вони зразу ж таки впливають негативно на вартість кінцевої продукції. Це і паливно-мастильні матеріали, це і електроенергія, це і газ. Ну, зразу все впливає на вартість кінцевої продукції. Безперечно, що ці заходи може тільки держава вжити для того, щоб все-таки дати можливість українцям користуватися українським газом, для того, щоб все-таки розвивати наші можливості переробні нафтопродуктів, зрештою, для того, щоб вживати більше біоетанолу, біодизелю, які в нас, зрештою, виготовляються. Рослини ці, зокрема, ріпак вирощуються, але, як правило, він йде в більшості весь на експорт. Угу. Тобто... Я зрозумів. А ви, як колишній депутат, можете сказати, ну, мені просто дуже цікаво, влада буде хоч що-небудь робити, ну, виходячи з того положення, яке ми маємо на даному етапі, у моменті, в пандемії, хоч щось будуть робити, щоб Україні нарешті вже стало жити якось краще? Ну, покращення, про всі говорять, а щось якось його і не відчувається. Ну, я насправді не належу до
цієї владної команди, яка зараз є при владі. На превеликий жаль, ми бачимо, що вона пройшла більше так на популізмі. І є проблема в тому, що дійсно фахівців, які би могли ухвалювати рішення, які би допомагали, зокрема, і агросектору, на жаль, є небагато. Навіть, зрештою, сама ліквідація Міністерства аграрної політики була величезною помилкою. Тому що не може, нам розказують про те, що може бути там дикий ринок, і він сам себе регулює. Насправді ми бачимо світової практики, що без впливу держави, без регуляції держави, насправді нічого не відбувається. В тій же ж Америці Байден, коли став тільки президентом, в першому зверненні своєму до фермерів, він якраз говорив про те, що американська держава і його кабінет буде допомагати фермерам, буде допомагати їм фінансово, буде допомагати розвитку їхньої аграрної науки. Тобто там держава безпосередньо вливає гроші в аграрний сектор. Аналогічна ситуація в Європі. А в нас натомість я це тільки про те й хотів сказати. Підуть Міністерство аграрної політики, яке би якраз і мало ці всі речі здійснювати, і організаційні заходи, і інституційні заходи, і в тому числі передбачати фінансову допомогу. Бо безперечно, коли в нас була дотації, наприклад, на те саме на молоко, дотації на відгодівлю. Безперечно, що це впливало позитивно і на ціноутворення, тому що фактично держава компенсувала частину витрат аграріїв, і безперечно тоді продукція ставала дешевшою. А давайте так, три положення. Якби вам запропонували стати міністром аграрної політики України, там три пункти. Що б робили перше, як урегулювали ситуацію в Україні? Перше, я би всі державні ресурси, можливі, які ми можемо на це виділити, спрямував на розвиток все-таки дрібного середнього фермерства, на створення сімейних ферм. Бо ми об'єктивно бачимо, що великі агрохолдинги, вони з одного боку добре, але насправді більшість продукції все-таки виробляється у середньому сегменті виробників. Мається на увазі та сама молочна продукція, зрештою і м'ясна продукція. Особливо городництво майже на 80% виробляється саме у малих і дрібних фермерів. Крім того, безперечно, що без допомоги держави нічого не буде. Без дешевих кредитів для придбання техніки, без дешевих кредитів для придбання тих же паливно-мастильних матеріалів, посів матеріалу, без підтримки нашої української селекції. Тому що ми бачимо, що при теперішніх змінах клімату саме сорти, наші сорти, розроблені українськими вченими, вони дають добрі урожаї. Навіть та сама соя, пшениця, зрештою, племінна справа у тваринництві. Так само саме наші селекціонери, саме наші працівники племінних заводів розуміють краще, що саме тут в наших кліматичних умовах може дати, і в наших економічних умовах може дати більший ефект. І безперечно, це допомога у будівництві овочесховищ, картоплесховищ, бо, знову ж таки, ми вже про то говорили, що у нас є проблема, що люди можуть виростити хороший урожай, але потім через те, що його не можна одномоментно реалізувати, а нема де зберігати, він, як правило, псується і гниє. І в тому числі це є переробка. Причому, що переробка як можна глибша і збільшення різноманітності кінцевої продукції. Тоді, безперечно, що аграрії будуть мати велику додану вартість, безперечно, що вони тоді отримують обігові кошти. Це вплине позитивно і на соціальну сферу, тому що люди будуть мати працю на селі, їм не треба буде виїжджати десь по заробітках за кордоном. Це буде укріплювати наші сім'ї, це буде забезпечувати тому, що діти будуть рости в сім'ях, цілих сім'ях, благополучних сім'ях. І безперечно, колись за радянських часів радянська політекономія говорила, що аграрна країна – це якби відстала країна. В сучасному світі ми бачимо навпаки, що аграрна країна – це є передова країна, тому що зараз сільське господарство насправді є високотехнологічне і вимагає дуже навіть наукоємке. Тобто все змінилося. І в той же час ще Жан-Жак Руссо говорив, що насправді незалежною може бути тільки та держава, яка має сільське господарство. То маючи навіть всі багатства світу, якщо ви не маєте що їсти, ви будете однак відповідати. Так, пане Ігорю, я вам дуже вдячний за предметну розмову. Зачекайте, не уходьте, будь ласка, ще. Це був Ігор Собі, експерт з аграрних питань.
Ви такі круті, ви не забуваєте, але все одно я на всякий випадок нагадаю, підписуйтесь на нашу сторінку у YouTube. І обов'язково натискайте дзвіночок, який буде нагадувати вам, що вже з'явилися актуальні цікаві новини, які вам однозначно треба переглянути.